Імітація вшанування та споплюження пам'яті. Так, окупаційна влада Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим відзначила роковини геноциду кримсько-татарського народу. До пам'ятної дати відкрили частину меморіального комплексу «Сюрень» поблизу Бахчисарая. Від місцевої залізничної станції 77 років тому депортували кримських татар. Втім, сучасні окупанти по-своєму зобразили трагедію. На меморіальних плитах жодної згадки про геноцид. Лише перелік репресованих народів, де кримські татари стоять лише в загальному переліку з німцями, італійцями, вірменами, болгарами та іншими. Відсутні й озброєні НКВДисти, які силою тягнули кримських татар до вагонів для худоби. На відкритті псевдомеморіалу виступив Аксьонов. Наголосив, що кримські татари не єдині постраждали і вже, мовляв, реабілітовані Путіним. А на своїй сторінці ВКонтакті написав, що трагедія має навчити єдності між народами. Тогда народ выселяли, скажем так, под дулами винтовок, и советские солдаты, если мы посмотрим фильм «Хайтарма», как загоняли в вагоны, почему здесь, вот те, кто задается вопросом, почему здесь не изображен вот этот солдат с винтовкой, который гнал людей именно к этому поезду.